Вітаю вас. Наразі поговоримо про можливості заміни прізвища дитини. Прізвище, відповідно до норм сімейного законодавства, прізвище дитини визначається за прізвищем її батьків. А в разі знаходження батьків за різними прізвищами – за їхньою спільною згодою. Прізвище дитині присвоюється під час здійснення запису в акті про народження. Реєстрацію здійснюють працівники РАЦУ, якщо між батьками досягнуто згоди. Незважаючи на те, що прізвище присвоюється на все життя, законодавець передбачив можливості зміни прізвища. Змінити прізвище дитини можуть як самі батьки, так і дитина. Сімейним законодавством передбачені підстави, коли батьки мають право змінити прізвище дитини. Зміна свого прізвища одним із батьків або обома батьками. В разі рішення суду про усиновлення або удочеріння дитини, визнання одного з батьків недієздатним або безвісно відсутнім, в разі смерті одного з батьків або позбавлення його батьківських прав, скасування рішення суду про визнання батьківства, присвоєння дитині прізвища без урахування побажань одного з батьків і добровільного визнання батьківства за спільною заявою батька і матері дитини. Слід звернути увагу на те, що для зміни прізвища дитини, яка досягла 7-річного віку, необхідна обов'язкова згода такої дитини. Незважаючи на малолітній вік, батьки при зміні прізвища дитини мають врахувати думку дитини. Інакше це буде порушенням права на індивідуальність. Більш того, при виникненні спору між батьками та дитиною в процесі зміни прізвища, батьки не можуть звернутися до органів опіки чи піклування. Обійти думку дитини в даному випадку можна тільки за рішенням суду, і то, якщо це не буде суперечити інтересам дитини. В більшості випадків процес зміни прізвища дитини залежить від її віку. До 7 років батьки можуть змінювати прізвище дитини самостійно, без врахування її думки. Дитини з 7 до 16 років необхідно обов'язково запитати думку. Чи може дитина сама змінити прізвище? Так, законодавство дозволяє. Стаття 295 Цивільного кодексу України передбачає, що дитина, яка досягла 16 років, вправі самостійно обирати власне прізвище та ім'я. З 14 років дитина може ініціювати процес зміни прізвища, але для завершення такого процесу необхідна згода її батьків. Як змінити прізвище дитині при отриманні паспорту? Українське законодавство передбачає, що кожна дитина, яка досягла 14 років, зобов'язана отримати паспорт громадянина України у формі ID-картки. Для отримання паспорту на нове прізвище спочатку необхідно звернутися до органів РАЦУ із відповідною заявою. При цьому, якщо дитині виповнилось 14 років, то вона самостійно подає таку заяву. Якщо дитині ще немає 14 років, то заяву подають її батьки. Звернувшись до органів РАЦУ, необхідно подати наступний пакет документів. Це паспорт, якщо він є у формі ID-картки, свідоцтво про народження, згода батьків на зміну прізвища, довідка з місця проживання та квитанція про сплату державного мита. Якщо умови звернення дотримані і підстав для відмови в наданні дозволу на зміну прізвища немає, то органи РАЦУ у встановлений термін, а за законодавством це до 3 місяців, видається свідоцтво на нове прізвище. З таким свідоцтвом дитина звертається для отримання паспорту на нове ім'я.